На що нам покладати свою надію? Роздуми над Божим Словом на середу 23-го звичайного тижня. Рік другий. З Євангелія від Луки. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас, та коли викинуть, як безчесне ваше ім'я, сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само, бо поводилися з пророками батьки їхні. Горе ж вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати й сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити, бо так само з фальшивими пророками поводилися батьки їхні». Давайте пофантазуємо. Ви заможний єврей і слухаєте рабина вашого маленького містечка, який пояснює різницю між багатим і бідним. Ваші врожаї гарні та щедрі, ваші стада з кожним роком збільшуються, ваші справи йдуть добре. Процвітання – це знак прихильності Бога і благословення. Адже так? Однак Ісус каже: «Блаженні вбогі, горе ж вам багатим». Чи він засуджує багатство? Виглядає саме так. Проте Господь не засуджує багатих людей. Він звертає увагу, що багатство може стати перешкодою для життя в любові та довірі до Небесного Отця. Далеко не кожен із нас належить до категорії заможних, але кожен може потрапити у пастку гонитви за грошима. Якщо ж у нас є якесь багатство, часто ми намагаємося використати всі можливості, що їх надають матеріальні блага, лише задля вдоволення власних потреб і насолоди життям. І тоді складається враження, що ми самі дуже вдало та успішно керуємо життям і забуваємо про Бога, істинного господаря життя. Але й тоді, коли ми ледь зводимо кінці з кінцями, є небезпека забути, що Бог піклується про нас зараз, а не лише обіцяє вічний скарб у небі. Зосереджуючись на своїх нестатках, ми не помічаємо людей навколо, які, можливо, потребують уваги чи допомоги ще більше, ніж ми. Тому Ісус застерігає нас від байдужості та егоїзму. Господь закликає і багатих, і бідних розширити своє мислення за межі матеріального. Усі ми покликані бути щедрими до менш забезпечених і довіряти Богу від щирого серця всі сфери свого життя. Заможні мають використовувати свої багатства для блага ближніх, щоб являти любов і турботу Отця.
зрештою, його природа благословляти, насичувати, утішати і багатих, і бідних. Сьогодні Господь прагне дати тобі впевненість у своїй підтримці. Незалежно від матеріального статку, поклади свою віру та надію на Бога, а не на свій теперішній статус чи на сильних цього світу. Бог єдиний, хто може наповнити тебе радістю, що не минає, і благословити як на земне життя, так і на вічне. Святий Духу, допоможи мені покладати свою надію не на багатство, а на Господа. Ісусе, уповаю на Тебе. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.